Класичний стандартний стрій жіночий, який складається обов'язково з сорочки, вона довга, і сорочка сама по собі носитися не могла, тому що нижня її частина, вона вважалася якби як спідня. Тому далі йде в нас елемент стегнового одягу. Так, колекціонерка народного давнього одягу Тамара Яніна розповідає про один із образів, який представили у Центрі національного виховання учнівської молоді на виставці «Вишита доля. Незламна воля». Всі предмети тут із колекції Тамари. Жінка почала збирати вишити той одяг 12 років тому, має зараз близько 70 екземплярів. Почала я збирати сорочки жіночі і плавно доповнювати повністю стрій різними елементами одягу, такими як крайка – це пояс, потім стегновий одяг – це спідниці, обгортки, плахти. Тамара Яніна колекціонує також вишивки предметів побуту, пошивки на подушки, підзори, якими застеляли ліжка та старовинний посуд. Рушники, серветочки, там штори вишиті, і ще є килими, ткані. Спочатку я просто почала купувати одяг цей давній народний, бо я дуже хотіла в ньому бути на свята. У мене дуже мало чоловічого одягу, ще менше дитячого одягу, по тій причині, що його дуже важко дістати. Частина цих експонатів, а це 60, представлені зараз тут на виставці, розповідає директорка Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк. Побачити без коштовну колекцію щодня приходять до 50 людей. Це вироби, які тісно пов'язані з національним вихованням, національно-патріотичним вихованням нашої молоді. Це є невід'ємна частинка, де наші діти, люди мають ознайомлюватися і розуміти нашу історію, яка в нас вона дуже насичена, вона в нас є, і то є наше надбання. Показати національний одяг вихованцям прийшла керівниця театру «Токос» Ірина Сторож. Вони можуть бачити різні вироби з різних регіонів України, бачити вишивані вироби, бачити предмети побуту. Тут спробували відтворити експозицію максимально наближену до того, в яких місцях воно, звідки воно фактично і приїхало. Тут ми пізнаємо минуле нашого народу, я бачу, як користувалися люди чи якимись речами, мені дуже сильно подобається це. Це дуже гарно і це дуже клопітка робота. Сама власниця колекції також володіє техніками вишивки. Розповідає, чому важливо зберігати матеріальну спадщину свого народу. Культуру зараз треба берегти, а історія твориться зараз новітня. І тому їм зараз треба це все розповідати, пояснювати, заради чого оцього народного надбання борються ті, хто зараз нас захищають. Відкрилася виставка 25 вересня, діятиме до 8 жовтня. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.